Куда ты, пидор, сука? На, є, сука, виход, ти підар! Прикривайте мене, нахуй! О, працюємо нахуй! Не шагу назад! Ладно, мені, блядь, запрещають ходити вже в посадку. Та ні, ну буду виходити, якщо треба буде. Предлагали прийняти командування другою ротою. Я відмовився, я не захотів. Я кажу, що я хочу залишитися з хлопцями. І вже буду займатися більше плануванням операцій. Треба розвиватися в всіх напрямках. А штурмувати я ще, думаю, буду. Я не зможу, що цим не займатися. Стан, підари, вперед! Обходим справа і зліва, бігом! Хто вам, сука, сказав, що ми, сука, блядь, убиваємо і режемо? Хто? Там я впевнений, що не буде запитань з приводу озброєння, з приводу видачі майна, що видають, як забезпечують там. А через скільки ми підемо штурмувати, через скільки ми попадемо? Ну, це в основному саме частіше. Ну, молоді, гарячі, мотивовані. Ну, в них зараз одне в голові. А як можна потрапити до тебе в взвод? Або в роту? Це буде саме головне питання. Зараз побачимо, що воно буде. Я Дацик, командир 2-го штурмового взводу, 2-ї штурмової роти, 2-го штурмового батальйону, 3-ї штурмової бригади. Приїхав сьогодні поспілкуватися з вами і відповісти на ваші запитання. Хочу запитати, цікаво твій шлях саме від цивільного життя до рекрута і коли ти вже попав в підрозділ. Я не був рекрутом. Я через сайт записався до ТРО «Азов Київ». Перві бої ми зустріли в Мощуні, потім Запорізький напрямок і вже Донецький напрямок. Я не проходив ці всі курси, це все. Це вже трішки пізніше воно почалось, коли ми вже почали формувати іменно 3-ю штурмову бригаду. Як відпочиваєш після бойових? Прийшли, все поскидали, смачно поїли, прийняли душ, приходимо в чувство. Сон після штурму дуже поганий. Я не знаю, як в кого, але в мене його майже нема. Тому що я кожних годину, пів я прокидаюся, перед обличчям ця вся картина. Через дня-два ми починаємо списання озброєння, яке проїбали під час штурму. Тому що часто так буває, що хтось загубив батарею, хтось проїбав, тепло, ночник. Десь через днів 5 у нас вже починаються тренування. Потихеньку входимо в ритм. Це легке фізо, тактика, стрільби, і відпрацювання боїв в окопі в посадках. До початку наступної операції за дні 2-3 в нас відпочинок. В нас в цілому від штурму до штурму 4 тижні. Як можна попасти до вас в взвод? Чи то треба якийсь відбір проходити, чи щось давати? Ні, у нас відбіру немає, є, така хуйня, як квота. Мені не треба фізично розвиті, спортики 2х2. Воно не котирується. Мені головне, щоб він більш-менш мав якесь фізо, був не дурний і цілеспрямований, мотивований. А там все остальне йому вже всі навички ми дамо. Були пацани попадалися толсті, слабенькі, здорові такі. Під час тренувань вони були максимально мотивовані, вони все дуже хорошо проявили, максимально. І підтягнули фізо і все остальне. Як ти контролював свій страх в перший штурм? Як такого страху не було. Було непонімання, що відбувається. Нема страху, я ні разу не думав, що, мене зараз уб'є хтось. Просто непонімання, що воно буде, як воно відбудеться, чи пройде все хорошо, чи пацани все правильно зроблять і все тому подобне. Головне, правильно себе настроїти. Я перед боєм завжди настраю, так, у нас озброєння краще,
Наприклад, у нас техніка, у мене дуже хороший наводчик, у мене крутий водитель, механік, у мене злагодження група з хорошим озброєнням, які вміють пользуватися, я знаю, що мене прикриють. Все, я себе хорошо настроїв, все, пішли, роз'їбали, закріпили, все хорошо. І головне, постійно вести діалог з бійцями. От бачиш, що, наприклад, хтось там починає чуть-чуть нервничати, підійшов, роздуплив його, все заєбісь, він бадьорий, пішов. І так само я казав, типу, своїм, якщо мені буде там, побачити, що я починаю вже там пливти, то, блядь, підійшли, роздуплили. Розкажи, будь ласка, про свою першу операцію під час повномасштабної війни. Ну, чесно, перший штурм, блядь, ми ніхуя не розуміли. Тактика, якщо чесно, була просто, блядь, отвратительна. Багато втикали на відкритій місцевості. Типу. І нам заканали чисто по одній причині, що підари побачили, що ми полземо, і вони просто відступили. Тому що ми, як зайшли вже, зачистили їхній опорник, я от став на СПшку, я так дивлюся, блядь, ми, сука, як на ладоні. Ну, достань автомат, блядь, розпіздуй нас. Ну, просто за каналу. Ми захватили, потім через 70 метрів в них було куча окопів, ну, там було десь на взвод двіжухи. Вони просто всі сібалися, ми зайшли туди, зайняли оборону. Ну і все. А потім вже сиділи, терпіли від БМП-3, від двойки, 82-й міномети, 120-ті, просто все тоді розбирало. Ну, на удачу нам, типу, пройшло без жертв. Типу. Що ти відчув, коли тебе поставили командира взводу? Нахуй воно мені треба, я відчув в першу чергу. Я ініціативний. Я не люблю сидіти, мені хочеться движення, мені хочеться кудись вийти, щось поділати, якусь засаду, щось полазить, де щось построїти якусь лінію оборони. Ну так, блядь, я заінтересований був завжди. Я не любив просто от привезли, посадили, сиди, дивись. Через время, щоб ти розумів, мене поставили старшим позиції, на якій були смішані наші пацани і 81-га ВДВшники. Хоч нас було менше і не вибрати, поставити своїх, вони сказали, будеш ти, типу, командиром групи. Я такий, блядь, ну, давай попробуємо. Поїхали на нову ротацію, теж себе проявив, займав посаду головного сержанта. І вже після повернення з Запорізького напрямку до мене підійшов командир роти і сказав, що готуйся, приймай командування взводу. Я кажу, блядь, ну я не командував, кажу, мені це, ну я не справлюсь. Мене поставили на посаду під час того, як формувалась 3-я штурмова, і ми були на полігоні. У мене був який-не-який час роздуплиця. Розкажи за той випадок, коли ти спас своїх побратимів, я бачив відео. Моя група рухалася по пагорбу, а група «Вовчий зграї» рухалася по посадці. Я помітив, що 120-ка починає все ближче і ближче лягати по посадці. Ну, саму посадку не б'є, а ближче і ближче. Ото на той період я вже прийняв на себе командування 3 штурмових груп. Міна впала в поле, і я просто так подивився, задав їм вопрос, чи в них все добре, і мені щось так стрельнуло в голову, типу, вйобуйте, давайте сюди, нема вам там що робити. Вони одразу плюс-плюс почали вибігати, і перед тим, як крайній вибіг, туди, іменно в ту точку залетіла 120-та. Ну, от я не знаю, як воно так вийшло, от просто інтуїція. Коли людина не пристріляна, і єдине питання, що вона должна на що вона должна обращати увагу? На команди командира. Якщо грамотний командир, він тобі буде підказувати. Ти не будеш просто сам бігти і стріляти нікуди. Ну, ні разу, ні одного штурма не було, щоб отак, як все розписали і все пішло. Ти можеш зайти, наприклад, в тебе охуєнно пророботаний план, все піздато. Ти заходиш в посадку, перший контакт, ти командир групи 200 сходу. І все. І потім починається, а хто прийме командування групи на себе? І от тому треба, щоб кожен міг це зробити. Правильно обучена група – це повинні бути бойці, щоб були всі взаємозаміняємі і всі були впевнені в собі, що в своїх силах, що зможуть взяти командування. У мене обичні пацани, які прийшли з гражданки. Ну, в основному вся кількість тих, що оточує мене, це обичні пацани. Вони всі або через перевод, з ними спілкувався командир роти. У нас просто командир роти знає прекрасно кожен взвод, його порядки, хто в кому він нуждається, хто йому підійде. І командир роти, прийшли там, наприклад, 6-10 рекрутів, він з ними поспілкувався,
І він так знає, о, ти підійдеш там для мого взводу, ти підійдеш там для третього взводу, а там уже починається знайомство і втягування в колектив. Як пройшов твій перший бій іменно у твоєму колективі? Ізначально ми виїхали, в нас поламалася М113. У нас з самого початку все пішло по пизді. Спочатку туман, у нас штурм отложився на 3 часа. Потім поламалася М113, ми пересіли в другу, змінили водія. Нам дали просто водія, який не знав маршрут. Він поїхав не тою дорогою, чуть ближче взяв. Він нас висадив, і я просто охуєв з того, наскільки ми злагоджено вийшли, позанімали сектора, швидко зачистили окопи. От нам зіграло на руку те, що противник заховався в нори, в бліндажі. Втора лінія оборони сібалася, кинула пулемети, просто сібалася. Все про все зайняло 19 хвилин, і ми перед тим, як сіли в М113, закрилася парель, тільки тоді по нам відпрацювали. От ми ідеально сработали до першої роботи цього артилерії. А як часто ви збираєте трофейне оружие? Як часто? Да, і що конкретно там? Постоянно. После все. Нормально там? Да. Ну, типа, я любитель затрофеїться. А з яким там оружием працюєш? АК-12. ГП і АК-12. АК-12М. АК-12М і ГПшка. Ну, для мене, типа, сама краща зброя. Чи буває таке, що вони залишають якісь пастки в окопах? Так, да, були. Коли наші почали уверено продавлювати канал, і вони вже розуміли, що в них немає ніякого виходу, вони першу лінію мінірували гранатами, ПМН-ками і просто відступали на слідчу лінію. А наші медленніше зайшли, провірили, ага, якщо є мінірування, сапери зняли, закріпилися, далі просунулися. Ти достатньо медійна особа, чи не набридла тобі ця медійка? Я ізначально, як сюди їхав, був договор, що ми просто поспілкуємося, так я прийду. Ну, ніхто не казав, що буде 150 камер. Я розумію, що це все на благо бригади, а я бригаду люблю і буду робити все, щоб сприяти її розвитку. Я знаю, що це воно треба, хоч мені це не завжди подобається. Що піднімає тобі настрій? В першу чергу те, що ти бачиш, як вони сипляться. Знаєш, що це? Бачиш, що це першого їхнього 200-го, там 200-х, ти такий, блядь, в мене всі цілі, а там уже 200-ті пішли, все правильно робимо. Заскакуєш в окопи, там бах, там хороший трофей, типу, поняв? Ну, воно дає тобі більшої увереності, мотивації двигатися далі. І ти знаєш, ти вже на азарті йдеш більш увереніший, пацани мотивованіші, побачили, що, блядь, а в нас ніхуйово так виходить. Ми їх кришимо, вони сипляться, а нам похуй, типу. І от, ну це дуже підіймає настрій, дуже. Вообще нормально воевать, не принимать какую-то гуманность против врага. Ну, есть какие-то определения там войны? Ну, блядь, стався до людини так, як ти хотів, щоб поставились до тебе, от і все. Ти його, блядь, передаси, там, блядь, знаєш, його обміняють на когось. Навіщо ці ізбиття, катування і тому подобне? Ну, все, він уже програв. Все, він здався в плен, він зложив зброю, все, ти виграв. Що ти ще хочеш доказати собі? Що ти його можеш відпіздити? Ну, він ж не буде сопротивлятися. Ну, я вважаю, що це взагалі нахуй не треба. Чи є у вас в групі марксмени, їхнє значення при штурмі взагалі ефективно? У мене є марксмен, який при штурмі уїбав 23 тіла. У мене в взводі, пацан. Він просто як в колду їбашив. Твоє відношення до сучасної молоді, які, типу, там, ми їбали всю війну, ми поїхали за кордон і тому саме. Ну, от віриш, я за це взагалі не думаю. Мені на них похуй, якщо чесно. Я просто роблю свою роботу. Ну, якщо я буду перейматися цим всім, що а що я воюю, а хтось не воює, типу себе грузить цим, ну, мене вистачає чим себе грузить. Якщо я ще буду цим перейматися, то, блядь, то в мене просто кукушка поїде. Ну, типу, я нейтрально ставлюсь. Їм прийдеться вже прийняти якесь рішення, або їх держава додавить, або вони самі такі, блядь, я заїбався дихати, піду щось міняти. Розкажи, будь ласка, про дрони, наскільки вони ефективні під час штурму і чи є у вас... Це максимально ефективно, що може бути. Я не представляю на даний час війни штурм без дрона. Ну, у нас завжди, як штурмує підрозділ, в небі 7-10 дронів. Одні дрони відповідають за... Ну, кожен дрон відповідає за свій участок. Одні підход противника, другі під'їзд техніки, тому що зарані знають, звідки виїжджає техніка.
Там, один дрон дивиться, танки повинні під'їхати, і вдруг можуть під'їхати. Один дивиться, там повинна під'їхати беха, другий, оттуда пересувається піхота на усилення, дрони на засічку артилерії, ну і, соответственно, дрони на супроводження штурмових груп. Одні безпосередньо супроводжують групу управління роти, дивиться переміщення, як всі переміщуються і тому подобне. Другий дрон дивиться, що відбувається зі сторони підарів. Щоб у нас не було дронів колись, такого не було. У нас завжди є основні і резервні дрони. З цим в бригаді прекрасно. Я їм за це дуже вдячний. БПЛАшники виконують дуже важливу роль в бригаді. Чи багато в тебе в взводі в цілому, чи в роті високих відмінних людей, і якщо вони приходять, зачасту маленькі, як ви краще підбираєте спеціальності, які зачасту спеціальності? Зріст не грає ролі. Чи ти високий, чи ти маленький. Просто під час проходження служби в взводі дивляться, до чого ти більш склонний. Я завжди запитую, ким ти хочеш бути. У мене всі хлопці взаємозаміняємі. Вони вміють володіти як всією стрілковою зброєю, тяжкою зброєю. Я повинен розуміти, що якщо вони вступлять в бій, зайдуть на ворожі позиції, то стрілок зможе відпрацювати з гранатомета або з ПКМ. Яке спорядження використовуєте? В самому початку я дуже на себе брав багато іменно спорядження БК, там 16 магазинів, 15-20 вогів, 8 гранат, і ти проходиш 150-200 метрів, ти вже все, ти вже вмираєш. Ще ж одноразка ззаді. А коли вже трошки більше опиту набрався, я знаю, що мені достатньо 7 магазинів, там 10 вогів, 5-6 гранат. І я знаю, що в мене задача зайти в першу окопну лінію, а там уже БК я доповню. Питання з приводу рекомендацій по снаряді. Не дам ті рекомендації, ти вже сам побачиш по факту, що тобі треба. Тобі базу видадуть, а там уже ти почнеш свої комбінувати. Чи ти захочеш в броніку ходити, чи ти захочеш в плітоноски з РПСом. Кожна людина – це індивідуальність. Чи ти будеш пулеметчиком, чи ти будеш гранатометчиком, чи ти будеш БПЛАшником. Це дуже індивідуально, і це ти сам зрозумієш під час служби. Ти багато зміниш екіпіровки, дуже багато. Будеш купляти кучу броніків, кучу РПСів, подсумків, і десь через місяця 3 ти тільки дійдеш до того, що тобі більше підходить. А розкажи случай, за который тебе больше всего гордишься собой и своим взводом. За штурм Андріївки. Я горжусь піздець пацанами. Вони там, я не скриваюся, вони і 3-й взвод зробили піздець роботу і вивезли нахуй почти всю нагрузку на собі. Вони молодці нахуй, блядь. Якщо б не вони, я не знаю, хто б ще так себе справився. Я дуже горжусь пацанами в плані цього. Не було ще ні одної поставленої задачі, яку не виконала б наша рота. Ні одної не було. Ми завжди перші були і завжди результативно. Навіть як ви дивились мої відоси, вроді ору, біжу я завжди все обдумую. Я обдумую, по 3-4 рази, в яку сторону мені побігти, що мені кому сказати і що зробити. І я хочу, щоб ви теж, тому що таких, як ви, нас, мало. Щоб ви так само змогли через півроку, через рік стати і розказати рекрутам, через що пройшли ви і що їм робити. Тому що через рік війна поміняється, і вона буде зовсім інша. І вам потрібно буде цей опит передати їм. Так є! Все, радий був познайомитися.